Сльозогінний газ, труни та вінки. Таким чином сьогодні в центрі Києва протестували ФОПи. Під час противу між правоохоронцями та мітингувальниками почалися сутички і штовханина. Підприємці з усієї країни приїхали до столиці вимагати запровадження спрощеної системи оподаткування. Більше у нашому сюжеті. ФОПи хотіли пройти маршами з труною і ритуальними вінками, як символ похорону малого бізнесу до Офісу президента, а потім до Верховної Ради. Але правоохоронці заблокували їм шлях. Після цього на Майдані Незалежності між протестувальниками та правоохоронцями сталася сутичка. Привезли гроби, привезли вінки, але нам не дали цього понести. І людей тут навіть побили. Тому що вони, як розбійники, на нас налітали, забирали це все. І ще й люди падали, люди потерпіли. Після сутичок люди змушені були повернутися на Майдан Незалежності під супровід похоронного маршу. За словами протестувальників, у лавах підприємців є постраждалі, оскільки поліція викручувала мітингувальникам руки і ламала пальці. Проте у поліції заперечують інформацію про постраждалих. Нас мітелили хорошенько. Мітелили, мені лично пошкодили ногу, він став на мене берцем, і я кричала: «Нога, дай ногу», він смотрел мені в глаза і не знімав свою ногу з моєї. Це наш правоохоронець, смотря мені в глаза. Я єлі вирвала. Як наголошують учасники SafeFOP, вони протестують проти знищення мікробізнесу в Україні та відстоюють спрощення системи оподаткування. Палатка стоїть уже півроку, ніякої реакції, ніхто не реагує. Ми не хочемо нічого, щоб нам щось дали, щоб у нас... Ми хочемо просто, щоб нас не забирали хоча б те, що є. Спрощену систему оподаткування. Без ніяких касових апаратів, без ніяких штрафів. Штрафи ж повводили по 100, по 170 тисяч за якесь малозначне порушення. Це нереальні гроші, які не можна буде віддати навіть за ці штрафи. Підприємці вимагали зустрічі з президентом, проте ніхто до них так і не вийшов. Ви знаєте, ми в цій боротьбі вже практично більше 2 років, і це єдинна влада, которая ничего не делает для своих граждан, для ФОПов. Мы боремся уже 2 года, и мы, вот как знаете, как в стену, глухую стену. Власть не видит нас, власть не слышит нас. Власть делает вид, что нас не существует. Нагадаємо, ФОПи проводять акції протесту під стінами Верховної Ради і в центрі Києва від початку грудня. Підприємці виступають проти тотального використання касових апаратів малим бізнесом. Наталя Макогон, Олександр Хан. Новини «Правда тут».